Шановні мами, тата, дідусі, бабусі, ми дуже раді, що на свято ви прийшли. Що ви здорові, гарні всі, у добрій дусі. Дай Бог, щоб завжди ви здорові. Діти, колоків серця молоділи, і весняними квітами цвіли. А ще ми б дуже-дуже всі хотіли, щоб ви у світі довго жили. Свій досвід, мудрість нам передавали, вели із давнини у майбуття. А ми від вас і силу, і мужність брали, і правдиво йшли дорогами життя. Тож ми для вас це свято готували, щоб донести свою любов до вас. Слова найкращі і пісні вивчали, тож свято починати саме час. Тому що вони виростили добре, мудрими своїх дітей. А тепер передають свій досвід онукам.
Везем їх вам у Київ, дорогі бабусі і дідусі. Доброго і доброго вам віку, у здоров'ї і повазі. А світ для кожної дитини починається від мами. Від її тепла, любові, ласки, доброти. Бо в кожної людини на всій землі була своя мама. Найкраща, найдобріша, найбільша, найсвітіша. Все починається в житті від мами. І пісні колисковані, і слова. Вона ж пригорне діточок руками і захистити їх від біди готова. Вона говорить до дітей пестливо, розкаже казку і навчить, як жити. Любов матусі – це найбільше диво. Хіба матусю можна не любити? Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
і спокійно. Веселі руки підносять до неба. Як добре, як таточко з нами. І весело, і гарно, і все в нас як треба. І нас захищає своїми руками. Нам хороше всі, колокольчики, тато. Не страшно, дуже спокійно. Ми ходимо, походимо, сміємось багато. Бо з татом нам добре і надійно.
Thank you.
нашу радість поведе. Своїм онукам мудрість прибиває, і кращого нема, мабуть, ніде. Швиденька!
Живемо дружно, весело і щасливо. Нам все під силу і не страшна біда. А в мене братик зовсім ще маленький. І тільки вчиться трішки розмовляти. Такий цікавий, гарний і смішний. І я люблю із братиком погратись. Що мене до хати.
відкривати душу. Не пече. Сім'я, родина – це маленьке здебільшого, до кого відлітаємо в свій час. Та серце мило недалечко, воно і тішить, і тривожить нас. Ладю, у барвінки та дрібні бузки.
свята, бо є підтримка, добре й мудре слово, а щира ласка душу зігріває. Тож дітям по сім'ї завжди чудово і затишно, що краще. Сонячно розквітло, і біжить від нього стежечка в'юнка,
до всіх сердець, щоб ніжність передати, любов правдиву, щирість, доброту, тож почуттям тим можна світ обняти, внести у всесвіт серце чистоту. Дякую.